Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час ми раді вітати вас у прямому ефірі депутатської приймальні. Хто сьогодні завітав до нашої студії та які теми будемо піднімати у прямому ефірі? Про це розкажемо вже за мить. Отож, вітайте у нашій студії представниця депутатської фракції «Солідарність» Ірина Некорак, а також представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Денис Попов. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Так, і я запрошую всіх глядачів одразу долучитися активно до нашої прямоефірної розмови. Я ще раз наголошую, ми працюємо саме у прямому ефірі, тож, будь ласка, шановні кияни, у вас сьогодні є можливість поставити питання вашим представникам, депутатам міської ради. Нагадаю, Ірина Некорак є представницею бюджетної комісії, а також опікується Оболонським районом, а саме округом номер 64. Тож, будь ласка, оболонці, не будьте байдужі, долучайтеся. Денис Попов є заступником голови профільної комісії з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики і, звичайно, опікується частиною Деснянського району, а саме лісовим масивом. Округ номер 42, лісовий масив, будь ласка, долучайтеся, ми також будемо раді вас почути. Ще раз, 223-09-71, запрошуємо вас вже прямо зараз долучитися до нашої прямоефірної дискусії. Однак, на початку, коротенько, традиційно для ефірів цих місяців ми поговоримо про політичну ситуацію в місті. Понеділок, всі очікують, чи буде у четвер сесія, чи взагалі до кінця жовтня є шанс того, щоб зібралося пленарне засідання Київської міської ради. Тому перше питання, можливо, риторичне, але, можливо, у вас є конкретні відповіді на нього. Прошу, пані Ірино, чи є інформація з приводу того, що сесія дійсно може зібратися цього тижня? Прошу. Ви знаєте, Олена, це вже з мого боку, як мрія зібратися на сесійне засідання. Ми не збиралися близько 6 місяців, і, якщо чесно, незрозумілою мені вдається ситуація, коли деякі політичні сили або окремі депутати блокують сесійне засідання, на якому нам потрібно приймати досить багато важливих рішень, які регулюють щоденну діяльність столиці і, звичайно, комфорт киян. Я зараз маю на увазі коригування бюджету, яке зазвичай класично і традиційно відбувається восени, або в кінці вересня, або на початку жовтня. І, власне, у нас є проекти і об'єкти, які планувалось масово фінансувати на початку року. Зараз ми маємо неосвоєння коштів по деяким напрямкам, і ці кошти потрібно грамотно і ефективно розподілити на інші роботи, які ми маємо змогу до кінця року зробити по всьому Києву. Я думаю, в кожного із депутатів на окрузі є місця і є об'єкти, на яких не вистачає. Які очікують, так? Очікують, або не вистачає 50 тисяч гривень, щоб вікна завершити. Бувають такі ситуації, коли не змогли спрогнозувати, яку суму коштів потрібно на той чи інший вид робіт. І зараз, власне кажучи, є можливість, коли погодні умови дозволяють нам це зробити. Але, тим не менше, я маю велику надію, сподівання, що все ж таки в четвер ми зберемося. Є така інформація від голови нашої фракції. І однозначно я буду присутня в четвер, 10-й годині, на сесійне засідання Київради. Почули, пане Денисе. У мене вже традиційна відповідь на це традиційне ваше питання, бо я рахую окремо спроби Київради зібратися після останнього пленарного засідання, яке відбулося із розглядом порядку денного по суті, то це вже буде 7-ма спроба зібратися. Тому я буду відповідати тільки в межах того, що можу гарантувати, що фракція «Свободи» буде присутня в сесійній залі згідно розпорядження Київського міського голови. Бо ми навіть самі вже протягом цього часу без пленарних засідань двічі ініціювали і збирали необхідну кількість підписів для того, щоб ініціювати позачергове пленарне засідання. Але питання в даному випадку не до фракції «Свободи» і окремих її представників, а точно до отих от людей, перелік яких можна, кожен може визначити зараз, із киян може зайти на сайт Київради та подивитися по реєстрації. Це дуже легко знайти, хто, чи ходить його обранець на сесії, чи не ходить. Шановні кияни, повідомляю вам, понад 60 депутатів, зараз представники різних фракцій, систематично багато разів вже не з'являлися на анонсовані пленарні засідання і фактично саботують роботу. Що стосується якраз необхідності цієї сесії, то пані Ірина абсолютно справедливо зауважила, осінь – це традиційна пора, коли треба затверджувати перерозподіли бюджетних коштів, реагувати на і те, що ще можна встигнути зробити в рамках оцього
цього бюджетного року це можна ще зробити. Тільки у мене по округу коштів на понад 1 мільйон гривень коштів потребують перерозподілу. Вже знайшли певні напрямки, на яких точно не буде встигнути. І якщо в четвер відбудеться освоїти сесія, то ще можна буде на ці об'єкти направити кошти. Ну, асфальтування вже, поклавши руку на серце, асфальтування вже пізно, вже геть пізно, при тому, що можна було, тобто, якщо б ми цей процес зробили на початку вересня, то можна було би і асфальтування по перерозподілу встигнути зробити. Зараз вже попереду ми розуміємо, що можна встигнути там десь вікна вставити, може якісь закупівлі зробити. Так, пане Денисе, про конкретні об'єкти, а також про політичні нюанси, які стосуються майбутньої сесії, ми ще поговоримо, а спочатку послухаємо запитання. Добрий день. Будь ласка, ви в ефірі, ми раді вас чути, говоріть. Добрий день. Добрий день. Алло. Я, користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати нашому депутату пані Ірині. Я мешканка будинку 17-Д по Прирічній вулиці. Так. На весь час існування нашого будинку, я живу тут майже 38 років, ніколи не було зроблено стільки для нашого будинку, як за часів депутатства пані Ірини. Шановна пані Ірина, дуже вам дякую за замінені труби у нашому підвалі, за замінені вікна в нашому будинку, за те, що ви нам допомогли замінити ліфт у третьому під'їзді, за те, що ви нам допомогли замінити ящики у наших під'їздах. Дуже вам дякую і бажаю вам усього-усього найкращого. Ви найкращий депутат. Дуже дякуємо за такий дзвінок. Розпочинаємо з дзвінки з позитивних таких речей на користь депутатів. Дуже приємно. Ми сьогодні обов'язково послухаємо іще коментарі з приводу життя мешканців, жителів Оболоні, округу номер 64, так само. Тож, будь ласка, ми далі поговоримо обов'язково про господарські проблеми і переконую вас, вони стосуються не тільки Оболонського району і загалом всього міста. Тому що зазвичай дійсно подібні нюанси, які ми почули, наші журналісти почули, вони болять, так би мовити, майже кожному жителю міста. Тож, будь ласка, дочекайтеся, обов'язково послухайте, а я хочу продовжити тему сесії. Депутатська фракція «Свобода» зареєструвала проєкт рішення, який говорить про те, що на сесії, яка, можливо, має відбутися в четвер, будемо сподіватися, що так буде, має обов'язково розглядатися звернення до державної влади, до центральної влади, по-перше, з приводу реакції, з приводу законопроекту про столицю, і, по-друге, з приводу формули Штайнмайера. Пані Ірино, як ви вважаєте, чи не завадить певним депутатам подібна історія, саме політизовані ось такі от політичні проекти рішення, політичні розмови, все ж таки прийти і дійти до конструктивної роботи, до практичної роботи, конкретних бюджетних нюансів і тих, про які ви щойно зазначили. Прошу. Ну, зазвичай, коли розпочинається будь-яке пленарне засідання, окрім того, що 90% питань – це безпосередньо питання, які регулюють роботу міста, так, господарчі питання, ми їх називаємо, близько там 10, можливо, менше відсотків питань відносяться саме до політичного сектору. Так. І дійсно, останнім часом якраз вони заважають прийти на сесію і розпочати роботу. Це стосується швидше не проєктів рішення, а стосується політичної ситуації загалом в країні. По крайній мірі, це та інформація, яка мені відома, і те, що я чую із коментарів деяких депутатів, на жаль, не буду їх цитувати, не маю на те відповідного дозволу від них, але я вважаю, що я, на жаль, не ознайомлена з проєктом рішення, яке було зареєстровано фракцією «Свобода». Так, хотілося б ознайомитися, тільки після цього коментувати, наскільки це може вплинути на те, чи відбудеться сесійне засідання чи ні. Але я сподіваюся, що все-таки глави фракції домовились між собою, і ми зможемо хоча б проголосувати ті питання, які дуже є нагальні, які є термінові, і без яких ми не зможемо раціонально використовувати бюджетні ресурси столиці до кінця звітного року. Почули. Пане Денисе, прошу, давайте роз'яснимо і киянам, глядачам, і депутатам, власне, вашим колегам, яким чином цей проєкт рішення зараз сформований і наскільки він політичний. Ну, ви знаєте, можна вчити математику, можна вчити фізику, економіку, там, а можна вчити історію. Чому я так кажу? Бо в історії людства вже є відповіді на всі питання.
І що стосується політизованості чи неполітизованості тих чи інших питань, то навіть як термін політика, він виник в давній Греції. І одна з версій етимології цього слова – це поліс, тобто місто. І всі політичні питання – це питання, що стосується життя міста. Так. А людей, які не брали участь в голосуваннях, які не ходили на квартальні збори, які не ставили хрестики в опитуваннях, не брали участі в голосуванні, тобто не брали участь в політичному житті, в житті міста, їх називали ідіотами. Тобто ідіот – це не людина, яка… Так, пане Денисе, давайте ближче до вашого проєкту рішення. Це перше. Друге, що стосується, абсолютно в контексті, що стосується звернення стосовно неприпустимості імплементації. Ми зараз говоримо про імплементацію в українське законодавство, пропозиції Франка Вальтера Штайнмайєра. І, знову ж таки, знаючи історію, це саме та людина, яка в 2008 році займалася врегулюванням, ну, пробувала або мала дотичність до врегулювання питання окупації Російською Федерацією частини Грузії. І ми знаємо, чим це все закінчилося, і наразі Грузія так само є частково окупованою територією і має, скажімо так, ворога в особі північного сусіда. Тобто фракція «Свобода» пропонує розпочати засідання із звернення до центральної влади з приводу засудження. До депутатів Верховної Ради та до президента з приводу неприпустимості імплементації в українське законодавство пропозицій так званої формули Штайнмайєра стосовно порядку врегулювання конфлікту на Донбасі. Ну, тобто це неприпустимо для України, бо неминуче призведе до втрати українського суверенітету, як мінімум часткового, а зрештою і повного українського суверенітету. Тобто це для України є здачею національних інтересів. Тут не може бути навіть ніяких там альтернативних думок з цього приводу. Будь ласка, подивіться на Грузію. Осетія, Абхазія, все. Вони не є зараз в складі Грузії, це є сірі зони. І для України зараз це, ну, скажімо так, це відшматування після Криму ще додаткової частини території. Це абсолютно неприпустимо. Перше. Так. Друге, що стосується звернення про неприпустимість відкриття ринку землі, так само, вивчучи історію, всі питання будуть очевидні. 1626 рік. Голландські переселенці викупили у племені, там, індіанське плем'я Манахату, вони викупили острівець. Невеличкий такий острівець. Вони його викупили за ціною 60 гульденів. Дуже коротенько, так. Да, дуже коротенько. Значить, зараз це острів Манхеттен. Плем'я Манахата вимерло, в принципі, взагалі геть, а земля, яку вони продали за 60 гульденів, це на сьогоднішні гроші близько 500 доларів, найдорожча земля в світі. Розумієте? Тобто плем'я вимерло, плем'я без землі вимирає. Зараз в Україні йдеться про саме таку ситуацію, і саме звідси беруться, ностуть роги, ноги і роги, у розмов про легалізацію подвійного громадянства, окрім, бо, знаєте, якщо українське суспільство впреться і... Так, пане Денисе, почули. Так. Давайте дамо пані Ірині прокоментувати. Пані Ірино, чи вважаєте ви... Та ми ж тут не є опонентами, ми є однодумці цього приводу. Це правда, депутати Київської міської ради мають бути однодумцями для конструктивної розмови. Чи не вважаєте ви, що подібні політичні проекти рішення, якщо вони почнуть голосуватися, можуть призвести до, ну, знову ж таки, до зупинення сесії, яка з такими серйозними потугами має ось тільки зібратися і розпочати конструктивну роботу? Ваша думка? Я вважаю, що такі проекти рішень, вони є... Чи буде одностайність в залі? В першу чергу, це рішення, проект рішення є декларативним в силу того, що носить рекомендаційний характер. Так, так. Тому, оскільки воно після його прийняття, ми не будемо мати жодних змін, які повпливають напряму на киян, на жителів столиці, на сектор житлово-комунального господарства і так далі, я не думаю, що це повинно стати тією точкою, яка неминучою, чи конфліктним питанням, яке унеможливить голосування по іншим питанням. Тому будемо дивитися, взагалі, наскільки депутати відреагують, тому що, ну, для мене дивна позиція, так? У 2015 році ці ж депутати ходили по своїм округам і просили підтримки
на свою користь для того, щоб представляти киян так в законодавчому міському органі. І я більш ніж впевнена, що ці самі депутати, які сьогодні не приходять на сесійні засідання більшість і не хочуть працювати, питання. Більшість з них, вони будуть балотуватися повторно до Київської міської ради. І коли будуть ці вибори, чи в грудні, як дехто каже, поточного року, чи весною 20-го року, вони знову ж таки прийдуть на округи і будуть розповідати, як вони гарно представляли їх інтереси, не голосуючи і не беручи участі в засіданнях міськради. Пані Ірино, що особисто вас може зупинити, прийти і зареєструватися на пленарне засідання в четвер? Які нюанси у порядку денному? Чи може бути нюансів у порядку денному? Ні, виключно якісь форс-мажорні обставини пов'язані із заторами. Це такий єдиний форс-мажорна складова, яка може впливати на те, що я там спізнюсь на якийсь час. Але я завжди з'являюсь на пленарні засідання і жодних із рішень, які виносяться. Ви були на обох пленарних засіданнях у вересні? Так, у вересні я була, і на другому засіданні я була зареєстрована. На перше засідання я не встигла зареєструватись, враховуючи ось цей форс-мажор, про який я щойно озвучила. Це неможливість добратися вчасно до Київської міської ради. Але я потім приїхала, я була присутня, але навіть з урахуванням моєї присутності в сесійній залі було недостатня кількість депутатів для того, щоб провести пленарне засідання. І на другому засіданні, яке планувалось, я була зареєстрована і була присутня. Почули. Пане Денисе, якщо так складеться, що Погоджувальна рада прийме рішення виключити подібні проекти рішення щодо звернення до центральних органів влади, для того, щоб зробити конструктивну, виключно бюджетну сесію, або виключно там з приводу оформлення земельних ділянок для навчальних закладів, чи буде депутатська фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» так само готова до роботи? Готова до роботи ми будемо за будь-яких обставин, перше. Друге, конкретно такий сценарій і розвиток подій ми будемо обговорювати на нараді фракції, яка відбудеться, яка ще не відбулася, але планується найближчим часом. Але, ну, скажімо так, не вперше. І ще раз наголошую, не дивлячись на те, що всі ці роки ми діяли в доволі жорсткій опозиції до більшості в сесійній залі, але ми за всі конструктивні питання, за всі питання, які йдуть на користь киян, голосували завжди, за будь-яких умов. Тому ми будемо на боці киян, це єдине, в чому я можу запевнити. Не буде соромно жодному із виборців, які голосували за свободівців на округ. Почули. Які... Так, прошу. Коротка репліка. Коротко. Я хотіла сказати, що жодне питання, яке присутнє в порядку денному, не повинно впливати на неучасть депутата. Для цього є кнопка «Проти» червоного кольору. Так. Депутат приходить, висловлює свою позицію, що він проти того чи іншого рішення. Угу. Але жодним чином він не повинен бути відсутнім в сесійній залі. Почули. Почули. Ми сподіваємося, що до конструктиву все ж таки всі ваші колеги з усіх фракцій депутатських груп прийдуть. Ми поговоримо про те, яким чином зараз округи саме, що на що ще є шанс очікувати саме на округах з приводу перерозподілу бюджету. Але спочатку давайте послухаємо все ж таки коментарі від мешканців Оболонського району з приводу життя у тій частині міста. Прошу, увага на екран. По набережній, де вулиця Прирічна, потрібно лавочок побільше, тому що коли літом виходять, там немає де з дітьми і старшим людям. І, звісно, щоб вбирали, коли там пляж особливо. Ліфт не робить. Героїчна ліга 58А. Два дворах повинні бути хороші дороги, тому що невозможно проїхати. Яма на ямі, вибоїни такі, і щоб були поліцейські. Лежачі поліцейські, щоб діти нормально ходили. Ось таким чином прокоментували. У нас буде ще один блок коментарів. Це господарські питання, які зараз дійсно лунають з усіх частин міста. І чому вони зараз лунають найгостріше? Тому що депутати, всі, які працюють активно на округах, обіцяли і опубліковували поадресні переліки, які мають бути завершені, закриті до кінця року. Отже, на що ще є шанс сподіватися у разі, якщо сесія в четвер все ж таки відбудеться? Прошу, пані Ірино. Ну, я би хотіла так репліку стосовно Прошу, тих так. коментарів, які пролунали. Здебільшого вони стосуються питань благоустрою. Угу. І я хочу сказати, що із запланованих 3 мільйонів гривень, які були передбачені на асфальтування міжквартальних проїздів, вони практично в 99% освоєні. Буквально остання адреса. Сьогодні мені скидували фотографії про те, що зняли слой асфальту і його протягом тижня вже
завершать, це героїв Сталінграда 58-60. До цього було ще 4 чи 5 локацій по округу, але ми розуміємо, що, на жаль, бюджет у нас є обмеженим, є інші округи, які потребують також коштів, тому я, консультуючись із жителями, зробила такий перерозподіл, згідно якого там 3 мільйони пішло на асфальтування, біля 3 мільйонів було витрачено на освіту, ще якусь суму на житлово-комунальне господарство, відбулася заміна близько 3 ліфтів. Я розумію, що на великий округ, на якому проживає біля 20 тисяч людей, це дуже мало, це мізерна кількість 3 ліфтів, але маємо таку ситуацію, коли жителі не можуть собі дозволити навіть брати участь в програмах 70/30. Ліфт – це мільйон. А ліфт – це 1 мільйон гривень. Так, це дороговартісні роботи, тому продовжуємо працювати, але якби було коригування бюджету восени, то я думаю, що ми могли би, у мене були там плани певні, і пріоритетність об'єктів, і ми змогли би ще доставити близько 3 ігрових майданчиків і замінити вікна у 2 під'їздах 2 будинків, які у нас залишились. Тобто із 33 будинків, які знаходяться на моєму окрузі, в 90% вікна повністю були замінені. Тобто залишилось 10% будинку, які я замінюю за рахунок депутатського фонду, тому що це кооперативні будинки, а відповідно з бюджетом ми їх не маємо права фінансувати. І буквально декілька слів стосовно набережної. Цей проект ми вже давно обговорюємо, і коли в нас є можливості по коштам, по ресурсам, ми виділяємо їх і частково місцями намагаємось. Це називається латаннями дірок, я це усвідомлюю, але краще робити латання дірок в ситуації з набережною, ніж нічого не робити. Тому однозначно ми дійдемо до того, щоб зробити повномасштабну реконструкцію набережної від Прирічної 5 і до кінця, до кільця. Так, проект реконструкції, тому що в цьому році ми дуже багато витратили коштів, близько 13 мільйонів. Зараз їх освоюють на садочку 661. Олена, ви про нього знаєте, я постійно про нього говорю. В силу того, що антимонопольний комітет блокував протягом 9 місяців роботу. Кошти, так. Так, блокував кошти і відповідно роботи. Вже зараз присутні 11 чоловік щодня на цьому об'єкті. І до кінця року є гарантія з їх боку про те, що вони зможуть грамотно їх освоїти і зробити певний об'єм робіт. Почули. Пане Денисе, яким чином ваш округ, що ще він може отримати, взагалі лісовий масив, чи очікує зараз дійсно конкретні якісь локації перерозподілу бюджету 2019 року? Звичайно, це вікна, знову ж таки, в будинку лісовий 15А, в якому там недавно сталася пожежа, і зараз якраз в контексті ремонту сходових клітин, дуже актуально. Це питання дуже нагальне, і я сподіваюся, що вдасться його вирішити. Ну, крім того, багато чого і зроблено ще, наприклад, в цьому році нарешті вдалося вирішити там кількадесятирічну проблему із прибудинковим проїздом вздовж Кубанської України 45, де відновили повністю роботу зливової каналізації, бо там після злив повністю затоплювався, половина двору затоплювалася. Це вдалося зробити? Це вже вдалося зробити. Позавчора і вчора в межах мого округу були відкриті 2 футбольні майданчики, сучасні, один великий, який відповідає навіть вимогам юнацької ліги, тобто кваліфікаційним вимогам, прямо біля приймання лісових 23А. Більше того, виділені приміщення під футбольний клуб і буде вже секція, вже триває набір дітей, так що звертаюся, лісовий 23А, футбольна секція, вже набір дітей триває перше. В інші години, коли не буде заняття власне футбольного клубу, цей стадіон буде загальнодоступний, розклад зачинений буде. Не буде, тобто можна не буде користуватися. І я за цим окремо слідкую. Це було якраз окреме побажання. Не те, що побажання, це моя була така засаднича вимога при реконструкції цього стадіону. Більше того, в суботу відкриваємо черговий, вже я збився вже з рахунку, який це буде дитячий майданчик. В суботу будемо відкривати на Волкова, тобто дуже багато почули, зроблено. Почули. Тобто що говорить про те, що навіть за відсутності сесії ті депутати, які активно працюють на округах, все одно можуть потихеньку, в ручному режимі, однак, але все одно проводити якусь роботу. Давайте послухаємо дзвінок і далі продовжимо. Добрий день, ви в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий день. У мене такий вопрос. Я вовремя оплачувала всі комунальні услуги, в тому числі
счета за горячую воду. В этом месяце меня ожидал неприятный сюрприз. Мне пришли перерахунки в сумме 1199 гривен 52 копейки за горячую воду. Я позвонила в обслуживающую компанию Киев Теплоэнерго, сервисный центр. Меня связали с бухгалтерией. Я попросила объяснить, почему мне прислали непонятно какие перерахунки и за что такой выставили счет. Мне объяснили, что это мне пересчитали с мая 2018 года постанова номер 630. На что я спросила, а что это за перерахунки? Они сказали, что правительство издало такой закон, по которому все люди, у которых нет счетчиков в квартирах, должны платить непонятно какие перерахунки. Хорошо, тогда назревает вопрос. Они сказали в связи с отопительным сезоном. Но вопрос назревает первый. Отопительный сезон был и в 2018 году. Почему тогда не делали эти перерахунки? У нас вопрос второй. У нас в доме стоит счетчик в подвале. Він функціонує. Где ежемесячно снимают показания. Почему тогда ежемесячно не делали эти перерахунки? Почули. Дуже дякуємо. Дійсно, так склалося, що впродовж останнього місяця ми знову починаємо отримувати постійні дзвінки з приводу того, що знову нараховують якісь невідомі борги і невідомо, яким чином вони, за якими формулами і схемами вони починають знову виникати у ваших платіжках. Ми обов'язково прокоментуємо це питання, але після невеличкої реклами. Будь ласка, будьте з нами і обов'язково дочекайтеся. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ефір депутатської приймальні триває. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії представниця депутатської фракції «Солідарність» Ірина Никорак, представниця бюджетної комісії, а також, звичайно, Оболонського району, а також Денис Попов, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Увага, будьте уважні, пан Денис є заступником голови профільної комісії з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Тож, будь ласка, якщо у вас є питання з приводу цих тем, обов'язково долучайтеся. І так саме нагадаю, що Денис Попов є представником лісового масиву. Тож, будь ласка, Оболонь, Лісовий, ми чекаємо сьогодні на ваші дзвінки. Прямо зараз долучіться 223-0971. Зупинили ми нашу розмову на питанні, яке ми цим тижнем чуємо досить часто, з приводу невідомих цифр, які з'являються у вас в платіжках, знову ж таки, перед опалювальним сезоном. Вдячна за те, що акцентуєте увагу на цій проблемі. Прошу ваші коментарі, пані Ірино. З того, що вдалося почути, так, коротка інформація, я би рекомендувала запросити інспекторів від компанії-надавача послуг, для того, щоб зробити повірку цих лічильників і акти звіряння. Як це правильно зробити? Тобто зателефонувати? Зателефонувати, так, в компанію-надавачу послуг. Вони зобов'язані обов'язково надіслати інспектори? Обов'язково. Обов'язково повинні виїхати інспектори, не домовляються про певний час. Я з власної практики знаю, сама проходила це, але питання стосувалося не гарячої води, питання стосувалося холодної води. Тим не менше, нарахування було в такому розмірі, який перевищував десятки разів реальну суму. Тому зі свого боку я можу порекомендувати додзвонювачці звернутися до нашої приймальні. У нас є безоплатна юридична консультація з понеділка по п'ятницю, з 10 до 6. Будь ласка, приходьте, ми допоможемо і напишемо депутатське звернення для того, щоб посилити і прискорити вирішення вашої проблеми. Наскільки швидко можна буде це вирішити? Ну, тобто, якщо ви звертаєтеся до Київтеплоенерго, зважаючи на те, що зараз розпочнеться опалювальний сезон, наскільки швидко вони відреагують, надішлють інспектора і проведуть весь цей процес? Я думаю, це може бути від 10 днів і до місяця. Почули. Пане Денисе. Ну, хочу звернутися до всіх киян, що, і не тільки кияни українців, що право власності, воно, окрім певних прав, вимагає ще і певного рівня володіння там юридичними питаннями, тому дуже важливо і треба вчитися і читати договори з надавачами послуг, які нам пропонуються, ретельно розбиратися в усіх рахунках, які надсилають ці надавачі послуг, і вміти боротися за свої права. Пані абсолютно слушно має звернутися до компанії-постачальника письмово з проханням надати акт взаєморозрахунків, розібратися в ньому. Тобто тут
як будь-який водій, він має знати і правила дорожнього руху, має знати і мати технічний устрій автомобіля, має навчитись. Так само і будь-який власник вже має розбиратися і вміти знати свої права і вміти їх обстоювати. Тому, що стосується можливостей там, для якогось явно безпредельного там, завищеного нарахування, то зараз такого немає. Це все робиться там, на рівні тарифів, тобто важко оскаржити. Але принаймні відстояти ті права і не переплачувати за зайве, це можна робити. Якщо у вас виникнуть складності з цим, то зверніться до свого депутата найближчого або до його помічників, приймальня будь-яка, допоможуть вам розібратися, дадуть необхідні там адреси, телефони для того, щоб ви змогли швидше це все владнати. Ми можемо порадити кияна в прямому ефірі зараз не сплачувати, якщо вони не впевнені в тому, що це дійсно точне нарахування. Пані Ірино. Я вважаю, що вони повинні не сплачувати до моменту, поки не вийде інспектор, не зробить, не оформить відповідні документи, акти звіряння, і тільки після цього зробиться перерахунок. Угу. Після того, як він буде мати конкретну суму, тоді він може оплачувати. Якщо він не згідний, є інструмент судових розбирань, будь ласка, да, подавайте в суд на надавача послуг, і тільки після цього вже суд зобов'яже або не зобов'яже вас оплачувати кошти за гарячу, холодну водопостачання. Пане Денисе, не боїтеся радити киянам не сплачувати, якщо дійсно... Не раджу це, знаєте, як я боюся, що лікувати по фотографії, так само я не бачу ще документів, я не візьмуся радити сплачувати це, чи не сплачувати, бо може там прийшло вже попередження про можливе відключення послуг, розумієте? Тому... Угу. Або може попередження про початок в судовому порядку стягнення заборгованості, що накопичилося. Тому, не бачачи документів, я не візьмуся зараз будь-що рекомендувати. Почули. Я сподіваюся, що кияни також почули. І саме подібні проблеми не полишать, тому що дійсно потрібно розбиратися, а не залишати ось ці от невідомі борги повністю, щоб вони тягнулися. Обов'язково документи збирайте, користуйтеся юридичними консультаціями безкоштовними, однак завершіть до результату цей процес. Зараз послухаємо коментарі ще з Оболонського району з приводу тематики житлово-комунального господарства. Прошу, будь ласка, увага на екран. Герої Сталінграда 44, 8 під'їзд, квартира 257. Там прорвало водопровод і там просто не забетонірували. Після Героїв Сталінграда 56 вдома, возле налогової прекрасна, яка бере гроші з нас, поламали плітку, поламали забор, бо робили їм водичку. А тепер ми страдаємо, пройти в нас невозможно. Нам пообіцяли, що зроблять. Ну вже, слава Богу, третій місяць, та ніяк не зроблять. І одразу послухаємо запитання до депутатів. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть. Да, я послушав виступлення в першій частині від партії «Свободи». Він так добре розказав про формулу Штайнмайєра. Але ми всі прекрасно знаємо, що Путін хоче... Одразу вас скинули, напевно, наші режисери. А ні, зірвалося, підказують. Зрозуміли, яка тематика мала б бути. Ми прокоментуємо зараз обов'язково. Якщо у вас є все ж таки власна думка, дотелефонуйте, ми обов'язково вас дослухаємо до кінця. Але, в принципі, зрозуміло, що ви мали на увазі, яку саме риторику. Прокоментуємо спочатку ті нюанси, про які зазначили мешканці Оболонського району, а потім повернемося. Прошу, пані Ірино, тут у нас були коментарі з приводу того, що пориви залишаються, розриття залишається. І невідомо, скільки ще часу потрібно чекати на кожен з них, тому що десь в пріоритетному порядку одне-два залатали, але десятки, сотні далі вони існують. Прошу, як діяти? Якщо ми говоримо про об'єкт біля податкової, повірте, я його так не залишу, тому що цей проект ми спільно з жителями Оболоні вистраждали в прямому сенсі цього слова останні 3 роки. Угу. Там чудове місце з хорошим благоустроєм, 3 дитячі площадки, і дійсно там було розриття, тому що чи то аварійна ситуація, чи то, як пояснює представники податкової, їм проводили воду до їхнього приміщення, але воно в розритому стані, і однозначно ми будемо з ними розбиратися, будемо вести активну комунікацію для того, щоб вони відновили благоустрій за свій власний рахунок. Ні, це територія комунальна. Комунальна територія? Звичайно. Чому за власне? Це територія вже скверу, яка знаходиться на балансі Київського Зеленбуду, Оболонського району. Тобто хто має зараз за власний рахунок це все залатати?
Податкова. Ті, хто ініціювали розриття і, відповідно, роботи із відновлення благоустрою виконує організація, яка займалася ремонтними роботами, але кошти компенсуються з боку податкової. Яким чином зараз ви спілкуєтеся з цим об'єктом? Наскільки вірогідна можливість того, що до кінця року або там наступного року, на початку року, навесні можна буде це зробити? Поки що спілкуємося в дружніх тональностях. Я сподіваюся, що все-таки нам вдасться безконфліктно вирішити цю ситуацію. Але я продовжую використовувати інструменти депутатських звернень, тому однозначно я не думаю, що тут будуть якісь суперечки і негатив з боку податкової. Почули. Пане Денисе, ваш коментар. Як радити діяти, якщо розумієте, що, можливо, порив після «Київенерго», вже нині «Київтеплоенерго» залишається, і ніяк не можуть жителі змусити саме ось цю територію бути пріоритетною. Десь починають робити, а отут там яма величезна залишається. Що робити? Який найефективніший метод дії? Ну, по-перше, заробляння слід очікувати, що буде відновлений благоустрій нам на місці аварійного розриття протягом найближчих 3 місяців, бо як мінімум там на місці розриття має ґрунт сістися. Це перше. Тобто не слід очікувати, що сьогодні викопали, на завтра закопали. Ні. Це буде нераціонально. Перше. Друге. Зараз із свіжими аварійними розриттями, після того, як ми повернули, принаймні, в частині теплорозподілу «Київенерго» в комунальну власність, набагато простіше стало працювати мені як депутату, іншим депутатам і підрозділам райдержадміністрації з «Київенерго». Стало набагато простіше працювати. Від них в більшості випадків вдається досягти адекватної реакції, адекватних відповідей. Тому наразі заробляються, зараз є застрілі, які у нас лишилися ще з часів Ріната Ахметова, ще розриття такі, і вони вже заробляються. Що стосується нових розриттів з боку «Київтеплоенерго», то таких системних проблем, принаймні в межах мого округу, немає. І може пані говорить або про зовсім свіже розриття, в якому зараз, реально, якщо його просто по-свіжому вже з господарської точки зору, воно просяде і доведеться його робити знову. Так. Близько там 2-3 місяців має сістися ґрунт для того, щоб його потім нормально заробити. Все почули. Давайте слухати ще дзвінок. Добрий день. Добрий день. У меня вопрос к Денису Попову. Извините, не знаю вашего отчества. Подскажите, пожалуйста, по поводу лесного, вот этого строительства, которое, собственно говоря, подчинил всех киевлян в состоянии коллапса, потому что добраться домой ты просто не можешь физически. Подскажите, насколько огромная территория, что они даже забрали парк Киота? Знаете ли вы срок окончания строительства, чтобы мы знали, насколько нам вздохнуть легко? И второй маленький вопросик. Сможете ли вы сейчас набраться смелости и назвать фамилию этой строительной компании, заказчика, или толстая сумма фамилию, кто, собственно, выступает заказчиком в роли вот такого вот огромного большого огромної території. Дякую. Дуже дякуємо вам за подібне питання. Я ще раз хочу наголосити, сьогодні у нас представники Оболонського району та Деснянського району. Будь ласка, Оболонь, Лісовий, не будьте байдужі, будьте активні, прямо зараз долучіться. 223-09-71 з приводу будь-яких практичних нюансів життя у ваших частинах столиці. Прошу, пане Денисе. Що стосується термінів завершення будівництва, то анонсований кінець наступного року, 2020 року, я сподіваюся, що, але будучи реалістами, то ми будемо сподіватися, що протягом 2021 року воно вже буде запущено, а хоча б до кінця 2020 року буде організований нормальний рух пішоходів навколо метро Лісова. Що стосується прізвища, я після минулого... До кінця 2020 року, ви сказали, буде відновлений нормальний рух пішоходів. Так. Давайте продовжимо, потім я ще повернуся до цієї теми. Так, з приводу прізвища. З приводу прізвища, після нашого минулого ефіру, там вивчив окремо це питання, основним бенефіціаром компанії, яка проводить будівництво, є Вагіф Алієв. Але там складна структура корпоративних прав, тому там не він один. І ще кілька там юридичних осіб, але основний, скажімо так,
бенефіціар – це Вагіф Алієв. Почули, пане Денисе, ми з вами і з вашими представниками і «Солідарності», і «Свободи», які опікуються Деснянським районом, вже неодноразово проговорювали тему того, що зараз дістатися до метро Лісова неможливо. Тобто для того, щоб дійти фізично до метро, особливо якщо це люди поважного віку, це дуже важко. Вже зараз починаються холоди, вже скоро, близько місяця, вже очікуємо перші сніги. Яким чином вирішується на практиці разом з Деснянською РДА ситуація з приводу підходів до метро Лісова, якихось логічних, нормальних? Чи, знову ж таки, в парку Кіото поверху потрібно буде нагору підійматися, і тоді потрібно буде, ну, я не знаю, хіба що швидку і травматологію ставити поряд для того, щоб це можна було логічно, нормально зробити? Ну, чи спілкуєтеся з Деснянською РДА з цієї теми? Ну, постійно спілкуємося, але, знову ж таки, згадайте приклад надбудови на Майдані Незалежності, коли для того, щоб привести дах будівлі в належний стан, довелося втручання, починаючи від президента і міністра, і завершуючи київським міським головою. Тому наразі це питання, з одного боку, не є в межах компетенції депутата Київради, тобто в мене немає виконавчих повноважень для того, щоб там навести лад. Що стосується використання своїх повноважень в представницькій їх частині, то вони будуть використані повною мірою, навіть трошки більше зроблю, для того, щоб все ж таки забезпечити мінімально припустимий рівень безпеки та комфорту. Ну, давайте поцікавимося досвідом подібної історії на метро Героїв Дніпра. Пані Ірино, була в Оболонському районі подібна історія. Там інша ситуація. На жаль, я не присутня, давно вже не була на біля метро Лісова, але на Героїв Дніпра обурення жителів здебільшого стосувалося загалом будівництва, яке могло би чисто гіпотетично повпливати на станції метро на функціонування станції метро, так, але воно не було жодним чином порушено чи зупинено, і безпосередньо на те, що можливо були б тріщини на будинку і фундамент будинку прилеглих, які знаходяться біля Героїв Дніпра. Тобто там доступ до метро не був перешкоджений жодним чином. Тобто не було ніяких суперечок з приводу того, яким чином функціонувати саме метрополітену, там ніяким чином не було подібних проблем, правильно? Я розумію. Виходи по черзі відкривалися, закривалися в процесі будівництва. А чому не можна таким чином зробити на метро Лісова? Бо метро Героїв Дніпра, діаметр там це близько 70 метрів клумби, розумієте? А метро Лісова, у нас тільки відстань від зупинки там тролейбусної, автобусної до метро в обхід близько. Пане Денисе, тобто зараз ми не можемо конкретно сказати мешканцям Деснянського району, коли буде вирішено це питання, і чи буде воно вирішено до кінця цього року. Правильно? Я більше того скажу, мені навіть не відомо прізвище людини чи назва органу, який би міг дати відповідь на це питання з більш-менш високою вірогідністю. Яким чином, пані Ірино, ви порадите подібне питання вирішувати? До кого з виконавчої влади потрібно звернутися таким чином, щоб мешканці змогли вирішити цю проблему доступу нормального до метро Лісова? Це питання стосується благоустрою. Я вважаю, що потрібно дивитися на документи, які видавав департамент благоустрою, а саме тимчасові картки порушення благоустрою, а забудовник, який будує, власне, да, там торгово-розважальний комплекс, він зобов'язаний був отримати, тому що в протилежному випадку йому би закрили це будівництво або з боку прокуратури чи поліції. Тому треба дивитися на документи, які видав департамент благоустрою, і в першу чергу вести комунікацію з ними. Пані Олено, давайте я поясню, як воно має відбуватися. Як має відбуватися? Так, давайте. Так? При видачі містобудівних умов і обмежень обов'язковою умовою має бути якраз проєктувальниками передбачення тимчасових схем руху пішоходів на період будівництва, бо воно буде розділено на два етапи, і потім в подальшому в процесі будівництва обов'язково дотримання цих умов та забезпечення безперешкодного тимчасового руху пішоходів до метро Лісова. Це те, що мало би бути. В даному випадку в мене є така гірко-кумедна відповідь від департаменту архітектури та будівництва про те, що вони не змогли потрапити на будівництво для того, щоб з'ясувати, хто там проводить роботи будівельні. От, тому
єдине, про що я можу, тобто гарантувати я можу тільки те, за що я відповідаю. Можу гарантувати, що з мого боку всі зусилля будуть докладені для того, щоб забезпечити, особливо напередодні ожеледі, забезпечити безпечний та якомога коротший шлях пішоходів до метро. Почули. Слухаємо далі запитання. Добрий день. Добрый день. Добрый день. Да, да, я уже звонил, но не успел задать вопрос. У меня это вопрос по поводу, я его когда-то уже задавал, оторванности домов киевлян от земельных участков, на которых они находятся. Вот это понятно, для чего все делается, чтобы эти земли, так сказать, можно было совершать незаконные застройки. Я бы вот хотел, чтобы партия Свободы, допустим, и партия Солидарность, вот представители сегодня, вот сделали бы для киевлян хорошее дело, чтобы привязали многоквартирные дома к земельным участкам, чтобы это был целостный имущественный комплекс, а не рассказывать про какие-то общие вопросы. Вот это нужно сделать, понимаете? Дуже дякую вам за те, що ви продовжуєте акцентувати увагу на такому надважливому питанні для міста. Прошу, пане Денисе. Я вже. Значить, чого я взяв слово? Шановні кияни, треба брати відповідальність на себе. Зараз будинок, в якому я маю квартиру, в якому я свого часу очолив ініціативну групу, створили ОСББ, ОСББ почало функціонувати. Зараз ми почали своїми руками, в тому числі моїми руками, ми почали процес землевідведення. Крапка. Ніхто не прилетить на блакитному вертольоті і не відведе землю під ваш будинок. Створили ОСББ, відвели землю. Господарюєте на ній, несете всю відповідальність. Бо зараз наше ОСББ, це я не рекламую наше ОСББ, але я пояснюю, які можливості це дає. Зараз ми вже встановлюємо огорожу для збереження зелених насаджень навколо будинку, бо газони, скажімо так, почали стрімко знищуватися. Тобто ми вирішуємо питання благоустрою своїми силами, не очікуючи, не дзвонячи на 1551, там, не очікуючи ніякої манни з неба. Самі взяли, самі зробили. Набагато простіше, набагато дешевше і набагато ефективніше і краще. Тому моя порада – взяти відповідальність на себе, створити у себе в будинку ОСББ і працювати далі. Місто, при всьому нашому бажанні, місто – в оглядовому майбутньому не матиме ніколи достатніх ресурсів для того, щоб відвести землю на понад 10 тисяч багатоквартирних будинків на сьогодні в місті Києві знаходиться. У міста грошей і ресурсів для того, щоб зробити цю роботу замість вас, не буде ніколи. Тому, якщо у вас багатоквартирний будинок, але він на обслуговуванні ЖЕКу, то ніякої альтернативи створенню ОСББ немає. Якщо у вас ОСББ чи житлово-будівельний кооператив, ви вже зараз можете, не чекаючи нічого, почати процес відведення земельної ділянки. Почули, пане Денисе, одиничні випадки подібні по місту, тим паче, якщо я правильно розумію, у вас була новобудова, тому це було зробити набагато легше, адже технічна документація була належна. Пані Ірино, чи є шанс на системне вирішення цього питання? Я, власне, якраз хотіла і уточнити у пана Дениса, якого року будівництва, так, будинок, в якому ви проживаєте. 11-го року введено в експлуатацію. Так, після 2000-х. 11-го це вважається новий будинок по сьогоднішнім міркам. Але моя позиція останніх років незмінна, зважаючи на те, що всі будинки мого округу були побудовані в 80-х роках. Це дуже старі будинки, в них, м'яко кажучи, вони тріщать по швам, якщо можна так сказати. Старі будинки, старі вікна, в деяких під'їздах вікон зовсім немає. І 60% жителів цих будинків – пенсіонери. Пенсіонери, на жаль, на моє глибоке розчарування, не мають можливості збирати кошти, збирати навіть якісь копійки, так, і брати участь в програмах там утеплення будинків. Будь ласка, міська влада надає програму, яка вже працює декілька років, в цьому році в тому числі 70 на 30, чи будь-які інші програми. Тому я вважаю, що максимально, скільки ми можемо виділити коштів з бюджету, щоб хоча б замінити вікна, замінити інженерні мережі гарячого, холодного водопостачання, каналізації, відремонтувати покрівлі, ми повинні зробити це з бюджету міста, і тільки потім
потім кияни можуть створювати ОСББ для того, щоб вони не взяли на своє обслуговування, на свій баланс будинок, який розвалюється, так? А щоб вони могли хоча б там вже за власний кошт робити покращення в будинку, які стосуються там, не знаю, хороші двері а поставити. Що стосується земельних ділянок? Що земельні ділянки землі, яка має бути відведена біля будинку, тому що дійсно і з приводу різних скандальних забудов нюанси також можна було б вирішити подібною історією. Ну це насправді стосується не тільки будинків, це стосується всіх соціальних об'єктів, лікарень, садочків, шкіл. Школи ми бачили от, це. У мене 5 садочків і 3 школи. По жодній з них поки що не відведена земельна ділянка. Департамент запевнює, що всі департамент цим займається. Так. Вони сказали, що ще за попереднього очільника пана Поліщука він казав, що вони займаються цим питанням, але ресурсу ні людського, ні адміністративного поки що не вистачає для того, щоб глобально, системно, послідовно вирішити цю проблему. Тому вони якби виділяють, я поки що не розумію, який пріоритет по будинкам, да, якими вони займаються, чи по соціальним об'єктам, але нібито створена база, по якій вони зараз будуть займатися проектами землевідведення і узаконювати оці ділянки разом з прибудинковою територією, і це буде стосуватися тобто всіх соціальних будинки, об'єктів. Тобто навіть ті будинки, які не створили ОСББ, у них буде шанс отримати конкретну земельну ділянку? Я на це сподіваюся. Я не можу гарантувати, тому що я не являюсь чиновником, але проводячи постійну комунікацію з директорами департаментів, у віданні яких знаходяться ті чи інші питання, мене є певний фідбек, є певні відповіді, але, як ви розумієте, впливати на них напряму у нас немає змоги. А відповідно, я тільки констатую те, що було, те, що зараз є, і нібито робота ведеться, на сесії потрапляють питання, які ми там можемо спостерігати, що певним школам і садочкам відводяться земельні ділянки. Так, по будинкам ситуація складніша. Почули, але найбільш ефективним і результативним в такому сенсі тоді буде рекомендація пана Дениса, якщо я правильно розумію. Більше того, я трошечки додам. Ірина, маєте частково рацію, але тільки частково. Чому? Бо наразі дефіцит коштів бюджету на потребу в галузі ЖКХ близько 80%, до 85%. Тобто є 1,5 гривні з 10 потрібні. І, звичайно, бюджет не зможе. Дуже коротко пообіцяти. Якщо ви починаєте процес створення ОСББ у себе в будинку, я як депутат докладу всіх зусиль, щоб на будинок, якому створюється ОСББ, були першочергово виділені всі гроші з бюджету можливі для того, щоб передати ОСББ будинок в якомога кращому стані. Коротко репліка. Будинок Прирічна 5, один із найдовших будинків міста Києва, 26 під'їздів. Так. Вони створили ОСББ відразу. Це будинок так само 80-го року будівництва. Створили ОСББ. Зараз вони приходять до мене в приймальню і розповідають, що київська міська влада їх обманула, тому що ви обіцяли, що з ОСББ все буде чудово, а у нас просто жахіття, каналізації прориває кожного тижня в різних під'їздах, вони не в змозі утримувати цей будинок. Почули. Однак це практичний такий кейс, негативний. Так, ну бачимо, що в індивідуальному порядку мається все конкретно вирішуватися. Це спосіб. Так, це можливість. Але все одно всі до цього рано чи пізно прийдуть. Це, можна сказати, такий шлях вперед. Будемо так говорити. Однак, все ж таки, на ваших екранах прямо зараз адреси приймалень депутатів. Будь ласка, Оболонський район, Деснянський район, не будьте байдужі, обов'язково звертайтесь. Як почули ми сьогодні, найбільш активні ті перші, пріоритетно отримують ті гаразди, про які сьогодні ми почули, з приводу тих проблем і нюансів, про які ми почули. Надзвичайно вдячна за розмову і дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії були депутати Київської міської ради Ірина Некорак та Денис Попов. Вам вдячна за те, що долучалися активно. У прямому ефірі побачимося вже завтра, як завжди, о 14 годині. Тож залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.